Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про переливання крові на догоспітальному етапі, аргументи за та проти і збір на перевезення крові до фронту. В гостях нашої студії – інструкторка з домедичної допомоги тренінгового центру «ЮНІСЕЙФ», інструкторка курсу «Stop the Bleed» Американського коледжу хірургів, лікарка-анестезіологиня Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова та координаторка роботи «Донор.UA» у Південно-Східному регіоні України Тетяна Канчура. Вітаю вас. Доброго ранку. 5 вересня уряд дозволив бойовим медикам робити переливання крові пораненим бійцям на догоспітальному етапі. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, чому такий дозвіл є надважливим для української армії сьогодні? За статистикою, приблизно 60-70% поранених гинуть від важкої кровотечі та її наслідків. І всі ці люди потребують переливання крові та її компонентів. Згідно міжнародних нормативних документів, найкращим переливання є компонентів крові в першу годину, а ще краще – в перші 36 хвилин від моменту отримання поранення. Особливості війни в Україні такі, що ми маємо надзвичайно довгі плечі евакуації. Тобто той момент, коли боєць отримує поранення і його встигають доставити до лікарні, розтягуються інколи на 6, а то й на 10-12 годин. І за цей час в організмі людини відбуваються незворотні зміни, пов'язані з пораненнями, які ця людина отримує. Тому ось така унормована можливість для бойових медиків застосовувати компоненти крові на догоспітальному етапі – це надзвичайно важливо для порятунку життя наших захисниць та захисників та цивільного населення. А до цього якось все одно ж робили переливання на догоспітальному етапі? Так, деякі підрозділи дійсно застосовували переливання крові на догоспітальному етапі, але враховуючи, що законодавчо це було не закріплено, бойові медики наражали себе на додаткові ризики. Тобто треба розуміти, що так, після переливання крові людина може померти, але це не означає, що вона померла внаслідок переливання, тому що поранений має багато важкої супутньої травми. Це і черепно-мозкова травма, і скелетні травми, і загальне переохолодження тіла. І частіше за все він помре саме через це. Але якщо документацію загиблого візьме в руки прокурор і подивиться, що там була перелита кров на догоспітальному етапі, і це зробила людина, яка, по суті, не мала на це дозволу, це буде підставою до притягнення до відповідальності. І це дуже погано. А ось ця постанова, яка унормувала переливання крові бойовими медиками, це в першу чергу захист для них. Дійсно, рятуючи життя, вони ризикували багатьма чинниками, а зараз це на законному рівні вже дозволено. Хоча це рішення дозволить ефективніше рятувати життя військових, у мережі можна зустріти його критику. З чим це пов'язано? З чим невдоволення людей? З незнанням, в першу чергу. Направду, дуже багато страхів пов'язані з переливанням крові і в цивільній медицині також. Але ми боїмося того, чого ми не знаємо. Чим ґрунтовніші наші знання з тієї чи іншої теми, тим простіше нам їх застосовувати. Переливання крові на догоспітальному етапі – це досить розповсюджена світова практика, яка застосовується і в цивільній медицині, і тим паче в військовій медицині дуже і дуже широко. І особливо вона актуальна під час нашої війни, тому що та війна, яку ми ведемо зараз з Росією, такої війни ще не було. Ми воюємо з дуже високотехнологічним ворогом. Наші медики бойові надають допомогу під постійними обстрілами. Наші медики подовгу не можуть евакуювати поранених до стабілізаційних пунктів. І поранені втрачають дорогоцінний час на порятунок. Дійсно, переливання крові важливо ще зробити в ті, як ви сказали, перші 30, так, скільки хвилин. Ну, хоча б там в перші години зробити. Звичайно, уявити таку ситуацію, що типу бойовий медик повзе по полю з холодильником для крові, це, ну, абсолютно якась дурниця, до чого там апелюють дуже багато експертів, які говорять про неможливість переливання крові на догоспітальному етапі. Але тактична медицина, вона тому й називається тактичною. Вона має бути гнучкою, і вона має змінюватися в залежності від тих умов, в яких ми знаходимося. І є тактичні умови, в яких абсолютно можливо облаштувати місця, де бойові медики могли б переливати кров і максимально наблизити цю можливість до лінії фронту. Дійсно, правильно ви зауважили, що незнання саме і викликає критику. Саме для того ми вас сьогодні сюди і покликали, щоб ви роз'яснили, наскільки ж безпечним є переливання крові саме на догоспітальному етапі, як це все відбувається на практиці. Переливання крові – це
медична маніпуляція. Як будь-яка медична маніпуляція, вона має показання, протипоказання, можливі побічні наслідки. І тут дуже важливий етап – це навчання того персоналу, який буде цю маніпуляцію проводити. І якщо медик знає алгоритм дій, якщо він чітко знає, що робити в тому випадку, якщо щось пішло не так, то ризик ускладнень буде для пораненого мінімальний, а користь максимальною. І цим можуть займатися лише бойові медики чи і інші? В нас є перелік лікарських спеціальностей, які можуть переливати кров. І в постанові також було розширено перелік лікарських спеціальностей, та яким дозволено переливати кров. Плюс туди додали бойових медиків. І тепер вони відносяться до групи осіб, які не мають медичної освіти, але вони пройшли додаткове навчання і мають на це право. Ну, ми знаємо, що з 1 жовтня медики стають військовозобов'язаними, так, вже офіційно, як вводиться це, і медиків буде ще більше, можливо, так, в лавах ЗСУ. Чи існує якась практика серед бойових підрозділів і статистика, певно, по саме переливанню пораненим бійцям крові на догоспітальному етапі? Звичайно, така практика є. Я знаю про такі кейси особисто від тих бойових медиків, яких я знаю. Але говорити про статистику ми не можемо, тому що вся статистика на час бойового стану повністю засекречена. І говорити про якісь конкретні цифри ми зможемо лише після закінчення війни. Але є світова статистика, яка чітко доводить, що чим раніше кров або її препарати були перелиті пораненому, тим вищі шанси його на одужання і тим менший ризик ранньої або пізньої смерті. До речі, як світова практика показує, догоспітальне переливання крові було дозволено так раніше? Тобто звичайно, ми можемо сказати, що ми цей досвід почерпали так з іноземних країн? Так. Чи приходять зараз медики спеціальне відповідно навчання по цьому окремо? Зараз Українським центром трансплант-координації розробляється навчальна програма для бойових медиків. УЦТК буде провайдером цієї навчальної програми для того, щоб був стандарт навчання і для того, щоб всі медики отримували як найякіснішу освіту. Навчання буде проходити на базах центрів крові, і перші групи медиків, ми будемо сподіватися, що вже на початку осені розпочнуть своє навчання. Осінь вже почалася. Так, осінь почалася, отже, найближчим часом. Жовтень десь, так? Так, кінець вересня, початок жовтня, ми будемо сподіватися, що вже перші групи будуть проходити навчання. Хочу дізнатись більше про зараз діяльність Donor.ua. Що, чи стає більше донорів, чи долучається охоче зараз до здачі крові? Дуже класно, що ви задали це питання, тому що не можна розглядати, наприклад, не можна розглядати, в принципі, питання крові окремо. Не можна окремо розглянути питання там переливання крові на догоспітальному етапі і окремо питання розвитку донорського руху, тому що вони дуже тісно пов'язані. У нас спостерігається брак донорської крові. На жаль, як це було до повномасштабного вторгнення, так він і є і зараз. Але зараз в нас значно зросли потреби. І якщо на початку повномасштабної війни під багатьма центрами крові ми бачили довжелезні черги зохочих здавати кров, зараз такого немає. І більшість людей, на жаль, в нас йдуть здавати кров хаотично. Наприклад, стався прильот, загинули люди, пішла якась хвиля в соцмережах, люди йдуть здавати кров. Потім цей гвалт трохи вщухає, і донорів знову менше. Інколи доходить до того, що просто в коридорах центрів крові, коридори центрів крові пусті. І це дуже погана історія. Ми маємо прагнути до формування донорської культури. Ми маємо прагнути до того, що людина просто систематично раз на 2 місяці йде і здає кров. Чому це так важливо? Ну, по-перше, це буде сприяти сталому збереженню запасів крові. По-друге, постійний донор – це безпечний донор. Якщо людина постійно здає кров, вона дбає про своє здоров'я, вона міркує, де їй полікувати зуби, вона не буде займатися незахищеним сексом з неперевіреним партнером, вона не буде бити татуювання в незрозумілому місці або відразу після татуювання не прийде здавати кров. І ось формування стійкої донорської культури і є однією з головних цілей Donor.ua. Ми прагнемо до того, щоб донори були постійними, щоб донорство це було
не лише про порятунок чогось життя, а про культурну норму, як, в принципі, це є в усіх цивілізованих країнах. Донор.UA до кінця вересня планує зібрати 1 мільйон гривень. На яку це ціль і скільки вже вдалося зібрати? Від початку повномасштабної війни Донор.UA приймає участь в перевезенні крові до лінії фронту. І 1 мільйон гривень ми збираємо саме на перевезення крові. Одна поїздка для того, щоб доставити кров, вартує приблизно 50 тисяч гривень. Тобто ми плануємо зібрати кров на 20 поїздок. І це дозволить врятувати приблизно... Одна поїздка рятує десь 1500 життів. І це дуже багато. При тому, що ціна питання, якщо розібратися, вона мізерна. Як ви думаєте, от скільки коштує 1 кілометр доставки крові на фронт? Чесно, не боюсь навіть уявити. Підказуйте. 25 гривень. 25 гривень – це пів чашки лати в будь-якій дніпровській кав'ярні. Але якщо ви задонатите 25 гривень, кров стане на 1 кілометр ближче до фронту. І... За півмісяця, поки триває збір, ми зібрали вже 500 000. Це дуже велика сума, але ми б хотіли цей збір завершити до кінця вересня, щоб в нас був ресурс у випадку якоїсь екстреної потреби цю кров якнайшвидше доставити туди, де її гостро потребують. На наших екранах ви можете побачити внизу екрану QR-код, і ви можете приєднатись до цього збору і долучитись до такої важливо необхідної місії зараз. Зібрали вже 500 000, так? Так? І це все буде саме на транспортування, виключно перевезення. На транспортування. Волонтерам, лікарям, нічого з цього? Ні. Угу. Це саме на транспортування крові? Це виключно крові. На транспортування крові, на забезпечення чіткої логістики і доставку крові в прифронтові регіони, там, де цього потребують. До цього це робили? Так, ми зробили вже багато таких перевезень, близько... по-моєму, 65, якщо я не помиляюся. І ми постійно збираємо кошти на це. Ми збираємо це за рахунок наших партнерів, які, наприклад, там продають мерч і донатять нам. Ми збираємо за рахунок спільноти наших підписників, які охоче долучаються до цих зборів. Ми залучаємо лідерів суспільних думок, які поширюють цю інформацію. І ось тут важливо пам'ятати дуже велику штуку. Здається, що мільйон – це якась колосальна, нереальна, страшна цифра, але вона складається з маленьких донатів. І якщо ви можете задонатити 10 гривень – це окей. Якщо ви можете задонатити 100 гривень – це теж окей. Бо кожна гривня, вона наближає перемогу, вона наближає кров до фронту. І вона реально допомагає пораненим якнайшвидше одужати. І це дуже важливо. Так, ми маємо рятувати життя і не забувати, якою ціною нам дається кожен прожитий день. Не забувати донатити, не забувати здавати кров. От до донорства давайте повернемось. Чому воно має бути системним? Акцентуйте увагу, що це безпечно і, можливо, навіть корисно для здоров'я людей. Звичайно, здавати кров – це корисно для організму людини, яка здає кров, тому що коли у нас забирають одну дозу крові, це приблизно 450 мл, наша система гемопоезу, тобто утворення кров'яних клітиночок, вона активується, наша кров оновлюється. Є навіть деякі дані про те, що донори рідше хворіють на різні захворювання, є користь для серцево-судинної системи і таке інше. Тому донорство – це не лише про порятунок чийого життя, це в першу чергу про турботу про власне здоров'я, і це про високу культуру, і це про життя. Найперше донорство – це про життя. Ваші рекомендації потенційним донорам? От зараз вони переглянули ефір і, можливо, загорілись бажанням піти здати кров. Що для цього потрібно? Якщо ви старше 18 років, важите більше 55 кілограмів, не маєте хронічних захворювань, потенційно ви можете бути донором крові. І якщо ви ще досі не долучилися до донорського руху, зробіть це. Тому що в ваших жилах може текти чиєсь життя. Є тимчасові та постійні протипоказання до донорства крові. Тимчасові протипоказання, наприклад, це нанесення тату. Після відвідань тату-салону 6 місяців ви не можете здавати кров. Або ж, наприклад, перенесені вірусні чи застудні захворювання. З повним списком тимчасових та постійних протипоказань ви можете ознайомитися на сайті Donor.UA. Якщо ви не знайшли в себе протипоказань до донорства, обов'язково зареєструйтеся на сайті Donor.UA, щоб ви отримували запрошення на донацію тоді,
коли в вашому регіоні буде потрібна кров саме вашої групи. Якщо ви вирішили йти на донацію, припустимо, завтра, з вечора не їжте жирного, смаженого, м'яса, яєць, не пийте молока з вечора, і також дієти дотримуйтеся зранку. Можна повечеряти та поснідати, наприклад, кашею на воді, свіжими овочами, фруктами, випити чай і побільше пити водички, щоб не стало зле під час донації. Зранку так само легенько снідаємо, п'ємо воду, не палимо перед донацією, беремо паспорт, ідентифікаційний код і з гарним настроєм йдемо на найближчу до вас станцію переливання крові. А якщо на станції переливання крові немає черги, то весь процес від того моменту, як ви зайшли до того моменту, як ви здали кров, займає не більше 45 хвилин. Це включає реєстрацію донора, огляд терапевтом, проведення визначення групи крові та сама донація. Сам процес донації займає від 10 до 15 хвилин. Процес абсолютно безболісний, не травматичний. В день після донації донору рекомендовано гарненько попоїсти, пити більше рідини та утриматися від надмірних фізичних навантажень. Ну, взагалі, я скажу зі свого досвіду, я донорка більше 10 років, то абсолютно спокійно можна займатися своїми справами після донації. Якщо не знаємо, припустимо, де станції знаходяться переливання крові, де знайти цей перелік і хто може підказати їх? Адреси станції переливання крові ви можете в своєму місті знайти, просто звернувшись до Google, і він вам підкаже. Дякую. І наостанок ще раз наголосіть на мегазборі, який оголошує Donor.ua. До кінця вересня плануємо зібрати стільки-то на таку-то ціль. До кінця вересня ми плануємо зібрати 1 мільйон гривень на доставку крові на фронт. 1 кілометр коштує всього 25 гривень. Я закликаю кожного підвести кров. Задонатьте свою чашку кави на цей мегазбір, і чиє життя буде врятовано завдяки вашій допомозі і вашій участі. Долучитись до збору кожен бажаючий може, считавши QR-код внизу в куточку нашого екрану. Дякую вам, Тетяно. Нагадуємо, сьогодні говорили про переливання крові на догоспітальному етапі, аргументи за та проти, збір на перевезення крові до фронту. В гостях нашої студії була інструкторка з домедичної допомоги тренінгового центру ЮНІСЕФ, інструкторка курсу «Stop the Bleed» Американського коледжу хірургів, лікарка-анестезіологиня Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова та координаторка роботи Donor.ua у Південному Східному регіоні України Тетяна Кенчура. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».